Міська рада виділила кошти на відшкодування відсотків мешканцям міста, які вони можуть взяти кредит по державній програмі в державному ощадбанку для заходів з енергозбереження, енергомодернізації. Ми чітко розуміємо, що міська влада, що міський голова не може змінити ціни на газ, не може змінити ціни на електроенергію. Але ми можемо зробити все для того, щоб чернівчани отримували якісну послугу, але платили за неї менше, тому що економили енергоресурси. І для цього ми застосовуємо всі можливості і залучаємо і кошти наших європейських фінансових партнерів для модернізації системи теплопостачання міста. Ну і саме головне, про що я завжди говорю, що енергомодернізація, енергозбереження починається з будівлі, починається з житла. Тому що просто заміна газу на дерево, да, вона не дає економії. Ми займаємося газозаміщенням, а нам треба економити. А економити ми можемо тільки в утеплених будинках, де стоїть нове сучасне опалювальне обладнання, де стоять сучасні енергозберігаючі вікна. І тому ця програма для нас дуже важлива. Я думаю, що вона надасть великий поштовх для того, щоб чернівці стали дійсно одним з найенергоефективніших міст в Україні. Чернівецька міська рада одна з перших приєдналася до загальнодержавної програми, і до тих компенсаційних виплат, які здійснюються за рахунок державного бюджету під час кредитування проєктів, пов'язаних з енергоефективністю, міська рада додала ще компенсацію відсоткової ставки. Це досвід, який Ощадний банк запровадив на прикладі Львівської мерії. І досвід, який зараз розповсюджується по всій Україні, і Чернівці – одні з перших. Ви знаєте, що з державного бюджету по кредитам енергоефективності – це кредити на придбання котлів, які працюють не на природному газі, а це означає в тому числі питання енергетичної незалежності. Держава компенсує 20% річних. Мешканців, які вирішили забезпечити термомодернізацію власних осель, держава компенсує від 30 до 40% тіла кредиту. Фізичним особам, громадянам України, які можуть і мають право скористатися на субсидію, і в той же час вирішили провести енергомодернізацію власних осель, з державного бюджету компенсується 70% тіла кредиту. До цього мерія ухвалила рішення і компенсує відсоткову ставку в розмірі 15% річних. Фактично, для громадянина заходи, пов'язані із термомодернізацією, майже безкоштовні. А це означає можливість отримати зовсім інші рахунки за комунальні послуги. Справедливі, чесні, енергоефективні.